Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ультрафіолетові ліхтарі для гелевих нігтів. Ось такі набагато діодів. Вбудований акумулятор, роз'єм зарядки Type-C. В комплекті кабель вже йде. Я покажу на коробці. Ну, кому цікаво, ставити паузу, читаєте або перекладаєте. Ось такі чудові манікюрні ліхтарі ультрафіолетові. Можна використовувати не тільки для манікюру. Хто каміння, кристали збирає, так само їм цікаво для перевірки грошей і так далі. Всього найкращого.